Добрий день, це 5-та серія Modern Expo Vlog в місті Луцьк. Ми намагались побачити із середини величезну структуру, в якій працюють цікаві люди. Раз в рік проводимо чемпіонат по драгонботу. Це корпоративна величезна подія, де ми запрошуємо всіх бажаючих. І в нас є, наприклад, з виробництва, якщо я не помиляюсь, напевно, з 6 команд, може 8 команд. Драгонбот – це командна така. Фотографії бачите. Да, це де в одному човні 20 людей, і вони повинні синхронно гребти. Тобто ця подія, там під 1000 людей збираються. Тут ми не ділимо тільки офіс, тільки виробництво. В човні є 10 лавок, тобто на 20 чоловік. На кожній лавці сидить по двоє людей. І перша лавка – це загрібні, які задають темп, а решта команди грибуть в темп загрібних. І ззаді стоїть рульовий, який направляє човен. Тут є представники з різних команд, але більшість команди Гудвін. І, відповідно, Вітя Ковбасюк, їхній капітан. Тут якби колектив великий і потрібно всіх зібрати до кучі. Смисл греблі, от щоб команда, човен був одним цілим. Один грибок робили всі разом в одну ту саму мить. Синхронно, да, синхронність, основа, і тоді будуть результати. Тут є така річ, що кожен приходить із своїм веслом, там, не знаю, своїм якимось. У нас тільки в Віті, в капітана своє весло і мене. Всі інші користуються загального користування веслом. Самодисциплінована команда Гудвін, тому ми сьогодні вдягли однакові футболки, щоб це було видно. А це у нас робот AGV, одна з розробок заводу Modern Expo. Нагадує, в нього є фари, він навіть показує, куди буде рухатись. Я так розумію, робот створений спеціально для того, щоб пересувати стелажі, робити це обережно, акуратно і піднімати будь-яку вагу. Ми за те, щоб іти в ногу з часом і все більше і більше відповідати трендам індустрії 4.0. Ми рухаємося в напрямок таких технологій, як IoT, роботизація, комп'ютерний зір і так далі. Які дівчата тобі більше подобаються? При влаштуванні людей на підприємство ми проводимо індивідуальну з кожним бесіду, роз'яснюємо, що може бути за той чи інший проступок. Є 2 пункти функції виконання охорони. Перше – це збереження майна власника, однозначно. Навіть не обговорити, для чого нас сюди наняли. Другий пункт, так як ми належимо до сфери обслуговування, це надання якісних сервісних послуг. А можете нам дати коментар на камеру, от що зараз відбувається? Ми зараз думаємо над удосконаленням конструктиву. А що не так? Думаємо, що треба підсвітити корито, для того, щоб була візуально краще видима зона видачі. Думаємо про те, що треба зробити спеціальні маркування для перегородок, оскільки ця машина буде продавати сигарети. Ну, загалом, так це в 2 словах. Основа ощадливого виробництва. 5С. Перше – сортування. Друге – порядок, чистота, стандарти і покращення. Є 5 заповідей, таких основних, вони написані в коридорі, тому самому такому довгому. 5С називається. 5С, так. Мені це нагадує якусь молитву або то, чого треба дотримуватись. Якраз те, що ви бачили, то це розшифровка, що таке 5С. Ну, там буквально сортування, прибирання, це стандартизація, далі підтримка стандарту. І що 5С? Зараз ми згадаємо. До речі, можете назвати 5С? Так. Це впорядкування, раціональне розміщення, чистота, досконалення
і стандартизація вдосконалення. Якщо взяти якусь модель планування, як її можна для всіх людей адаптувати? Як планувати роботу з кимось, як прописувати ці деталі? Всі відхилення в плануванні відбуваються, як правило, через те, що ми недоотримуємо якусь інформацію вчасно. Якщо є достатньо даних про те, на коли і що потрібно, і в достатній для оцінки термін, то планувати не важко, як і будь-що в житті. Ми хочемо поставляти у всі країни світу, і в Китаї, і в Японію. Ви ставите собі таку мету, да? І ще більше. Ми ставимо цю мету. У нас була мета поставляти в Сполучені Штати, ми вже туди поставляємо. Ми повинні зробити кращий продукт, щоб туди зайти, але враховуючи, що відстань просто шалена і дуже конкурентна логістична ця цепочка, де багато контейнерів ходить, і хтось інший може пропонувати нижчу або вищу ціну. Це от про деталі бізнесу, чому ми поки що не там, але насправді ми плануємо бути там. Ми займаємося підбором персоналу, ми займаємося навчанням персоналу і розвитком персоналу. Кожен цех подає свою потребу, для чого їм потрібні ці працівники. Відповідно, я займаюся спілкуванням із кожним кандидатом, така а-ля міні-співбесіда, розмова або швидше налаштування людини на роботу. А найцікавішим місцем на заводі, за моєю думкою, є дизайн-студія How, тому що там з'являються ідеї, які потім працюють на благо завода. А от ця студія. І працівники самі створили собі цей space How. Директор дизайн-студії How. Ну, я знаю, що у тебе є кілька напрямків роботи на заводі. Інтер'єри, предметний дизайн, графічний дизайн, маркетингові комунікації. Це не дуже много так, ну, для однієї людини. Дуже много. Ти зашиваєшся. Інколи, так. Але ти навіть можеш працювати дистанційно. От в історії роботи на заводі були такі випадки, коли люди можуть керувати якимось процесом дистанційно? Останні півроку всі процеси керуються дистанційно. Ми будуємо виставковий павільйон, ми робимо веб-сайт, ми займаємося СММом, ми проєктуємо продукти, і це все робиться онлайн. Насправді ми не змогли б зараз працювати віддалено, якби я до цього рік дуже активно тут не працював і не налаштовував багато які процеси. То насправді лише завдяки цьому вдається працювати віддалено. Тому в мене таке враження. Дякую всім. Ви дивилися Modern Expo Vlog. З вами був Олексій Уманський. Бажаю вам всім бути здоровими і модерними.